У прямому ефірі «Вісті». Добрий вечір. На початку коротко про головне. Жертв Чорнобильської трагедії вшанували в обласному центрі. На мітинг-реквієм у парку Національного відродження прийшли представники влади, духовенства та громадськість краю. 600 мільйонів гривень – така сума потрібна, щоб повністю відремонтувати 70% доріг у місті. У Тернополі народилася трійня. В обласному перинатальному центрі матері і дитини вперше цього року на світ з'явилися двоє хлопчиків і дівчинка. Сьогодні день Чорнобильської катастрофи. Жертв цієї трагедії вшанували в обласному центрі. На мітинг-реквієм у парку Національного відродження прийшли представники влади, духовенства та громадськість краю. Ліквідовували наслідки Чорнобильської катастрофи майже 300 наших краян. Спеціалізований військовий підрозділ 6033 створили на базі воєнізованої пожежної охорони. Люди, відірвані від верстата, які відвикли від військового строю, вирушили до епіцентру техногенної катастрофи. Я був з цими людьми, я бачив їх труд, я бачив їх подвиг. На станції не було в цей час ні інструкцій, ні життєвих правил дій. Діяли в основному інтуїтивно, завірення в серця і совісті. Але все вони зробили правильно. На превеликий жаль, не обійшлось без жертв. Ще не освоївшись, помер один чоловік, через неділю інший. А що змінилося? Ніхто не вздрогнув, ніхто не відказався, ніхто не попросився. І так 45 днів. Чорнобильська трагедія позначилася на житті та здоров'ї багатьох жителів Тернопільщини. Понад 3 000 земляків брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. 49 тисяч мають статус постраждалих. Відношення наших краян до Чорнобильської катастрофи мають майже 48 тисяч жителів краю. Пострадали більше 8 тисяч дітей. 2600 наших краян безпосередньо стали ліквідаторами. На жаль, сьогодні біля 400 вже майже, це ті, що пішли життя. І сьогодні ми схиляємо перед ними голову. Ми висловлюємо співчуття близьким, рідним, тому що розуміємо, що діти втратили батька, дружина, чоловіка. Влада та громадськість краю поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. Сьогодні хочу низько схилити голову перед тими людьми, які не шкодували свого життя, які показали справжню любов до своєї країни, своїм подвигом вони показали справжню любов до свого народу, тому що своїм життям вони врятували цілі наступні покоління. Вічна слава героям-чорнобильцям! Чорнобильська трагедія – приклад того, що може статися, коли атом перестає бути мирним, зазначив перший заступник голови облради Сергій Тарашевський. Саме з такою катастрофою боролися ліквідатори Чорнобильської аварії. Саме вони боролися за те, щоб та ділянка уражена була мінімальною. Адже мова йшла не тільки про катастрофічні масштаби. Мова йшла про те, що могло з України залишитися майже нічого. І тому сьогодні ми пам'ятаємо цей день. Відкриттям пам'ятної дошки вшанували ліквідатора аварії на ЧАЕС Леоніда Кудринського, який проживав на проспекті Злуки, 43. Він виконував важку і небезпечну роботу з дезактивації покрівель машинного залу 3-го енергоблоку, переходу з корпусу на корпус хімічного цеху. Помер 27 квітня 2006 року, рівно через 20 років після трагедії. Оздоровлення, лікування, соціальне забезпечення ліквідаторів і постраждалих від Чорнобильської катастрофи – теми, які обговорили сьогодні під час зустрічі голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна, керівників структурних підрозділів з представниками громадських чорнобильських організацій. Більше у сюжеті. Із понад 17 тисяч пенсіонерів-чорнобильців, які є на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в області, 1200 ліквідаторів. За перший квартал цього року їм виплачено 7 мільйонів гривень. Кожен пенсіонер – окрема особова справа, індивідуальний розгляд питання. Перша група інвалідів-ліквідаторів, середній розмір пенсії у нас становить 2547 гривень. Друга група – 2000 гривень.
279 гривень 70 копійок і, відповідно, третя група – 2011 гривень 5 копійок. Представники громадських організацій зауважили, що у них є порозуміння з владою області, але постанова Кабінету міністрів України за номером 1210 вносить смуту уряду чорнобильців. За їхніми словами, документ порушує принцип соціальної справедливості. На Тернопільщині лише 30% громадян, які причетні до Чорнобильської катастрофи, скористалися цією постановою. Решта не можуть через складний механізм вироблення усіх довідок. Урядом було обіцяно, що ці недоліки будуть найближчим часом виправлені. Пройшло, на жаль, півтора року. В тому числі і за пропозиціями від нашої області, і також Валентин Анатолійович також підписував ці пропозиції, Лариса знову давала. Ми зверталися в Кабінет міністрів, щоб ці недоліки були усунуті. Протягом 2012 року було видано ще дві постанови Кабінету міністрів, які більш-менш допомогли врегулювати це питання. Але, на жаль, всієї категорії постраждалого населення ця постанова на сьогоднішній день все-таки не охвачена. Я ці питання підніму на зустріч з президентом. От і ці 70%, про які ви говорите, все це. Які шляхи? Ми зразу ж треба все рівно, яка от немає нерішаємих питань, смотри, який має який підход. Все рівно треба резонувати, щоб шукати шляхи. Як радиться законодавчо це все, але все рівно треба вирішувати. Щодо соціального захисту чорнобильців, то в області діє бюджетна програма. Торік виділили понад 14 мільйонів гривень, і всі кошти освоєно. Цього року поки боргів немає. Минулого року оздоровлено Валентин Анатолійович 725 людей. Цього року подано міністерство, бо воно дає нам путівки 935 осіб, які оздоровлять напротязі цього року. Перший період оздоровлення буде перша декада червня, так сказало міністерство. Що тішить нашу область, що вперше попали такі оздоровчі заклади нашої області, які будуть оздоровлювати чорнобильців. Це Медобори, це Веселка Петрики і це Барвінок з Борівського району. Під час зустрічі зазначили, що потрібно контролювати відпочинок та оздоровлення, бо часто він не відповідає нормам. Управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації є розпорядником коштів на медичне обслуговування чорнобильців. Цього року мають отримати більше півмільйона гривень. Поки зауважень в нас не було по даному напрямку, ліки доходять до за призначенням. Було задані кошти, за даною програмою 5601 громадянин, це інформація управління охорони здоров'я, пройшли оздоровлення за державні кошти, тобто без грошей отримання лікування на місцях. Також було освоєно 2 мільйони 100 тисяч на закупівлю квартир сім'ям чорнобильців першої категорії. Також зауважили, що протягом останніх 10 років підвищення рівня цезію на забруднених територіях в області не виявили. У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації на обліку майже 43 тисячі чорнобильців. Спеціалістами нашими проводиться спільна робота із міжрегіональною комісією Львівською, на яку подаються документи для встановлення причинного зв'язку захворювання із аварією на Чорнобильської АЕС. Так, в області є відпрацьована у нас система проведення профілактичних медичних оглядів. І треба відмітити, що вже протягом першого кварталу більше 50% людей охоплено цими медичними оглядами. Поспілкувавшись з вами, на деякі речі трошки по-іншому починаєш дивитися. І повірте, що вже при розмові з керівниками держави я по-іншому трошки буду ставити питання. Я дякую. Двері мої завжди відкриті. І про кадрові зміни. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян представив активу Підволочиського району новопризначеного голову райдержадміністрації Руслана Комара Чорного. Призначення Комара Чорного Руслана Володимировича головою Підволочиської районної державної адміністрації Тернопільської області. Президент України Віктор Янукович 25 квітня 2014 року.
Ну, я знаю, що це молода принципова людина, яка має вже й школу, вже це відносно молода, тому що вже 40. Я переконаний в тому, що разом, об'єднавши зусилля всієї команди, всіх управлінь, які сьогодні присутні, директора шкіл, які тут сьогодні присутні, сільські голови, які вже, думаю, зрозуміли, що треба займатися конкретною роботою. Ну, коротенько зупинюсь на тих питаннях, які ми маємо зробити в нашому районі. Це, по-перше, виконання всіх ініціатив президента, ті завдання, які ставить президент, губернатор області Валентин Антонович. Я думаю, що ми будемо спільно з вами їх виконувати сумлінно. Питати буду з кожного. Переходимо до освітянських вістей. Першачки уже рік навчаються згідно з новим державним стандартом початкової загальної освіти. Відповідно до нових вимог, особливу увагу приділяють вивченню мови. Роботу у сучасних умовах, науково-методичні орієнтири для педагогів обговорили науковці під час науково-методичного семінару. Новий державний стандарт початкової загальної освіти запровадили у 2012-му. Він передбачає посилену увагу педагогів до мовно-мовленнєвого розвитку школярів. Це тішить академіка Національної академії педагогічних наук України Миколу Вашуленка. Це він 35 років тому створив буквар, за яким і досі навчаються школярі. Видав підручники з української мови для початкових класів. Вважає, посилена увага до вивчення мови з перших класів допоможе школярам бути більш впевненими. Якою професійною діяльністю не здійснювали майбутні наші випускники, вона буде супроводжуватися іншим видом діяльності, а саме мовленнєвою діяльністю. І від цього залежить їхній успіх, уміння переконати, уміння схилити на свій бік. Ми бачимо, як у суспільстві зросла увага до усного мовлення. Одна з новацій – введення іноземної мови як обов'язкової. Тепер її вивчають із першого класу. Вже з наступного року до шкільної програми введуть ще один обов'язковий предмет – сходинки до інформатики. Якщо вчитель початкових класів не може викладати обидва предмети, у школах додадуть робочих місць. Дітей навчатимуть фахівці. У нас є на обліку вчителі інформатики, які бажають працевлаштуватися. Будемо мати молодих випускників вже цьогорічних, яким запропонуємо працювати в школах. Проблеми з фахівцями в нас не буде. Коли почали впроваджувати нові стандарти, для педагогів створили електронний журнал «Ковчег». У виданні діє постійна рубрика, присвячена нововведенням. Чи є нововведення ефективними, ще не з'ясовували. Стосовно ефективності навчального процесу, напевно, про це ще рано говорити, тому що тільки один рік і тільки перший клас, і, власне, ми наступного року і плануємо вже здійснювати такий цільовий моніторинг, яким чином нові стандарти впливають. До усіх нововведень учитель повинен бути готовий, тому викладачі вищих навчальних закладів готують педагогів відповідно до нових стандартів. Мовна освіта, філологічна освіта, вона формує особистість. І де ця дитина, яка закінчить школу, який би фах вона не мала, але якщо вчитель початкових класів зумів закласти в ній оцю філологічну особистість, мовну особистість, то вона собі раду дасть. Вона завжди зуміє показати себе, зайняти свою позицію в житті. Понад 100 країн світу 28 квітня відзначають Всесвітній день охорони праці. Його започаткувала Міжнародна організація праці для привернення уваги світової спільноти до питань охорони праці та смертності працівників на робочому місці. Україна також відзначає цю дату. Девіз у 2013 році – запобігання професійним захворюванням. Докладніше Валентина Павлишин. За оцінкою Міжнародної організації праці, з понад 2 мільйонів смертей на робочому місці, 321 тисяча внаслідок нещасних випадків. У світі щодня 5,5 тисяч людей помирають від професійних захворювань. Держава зазнає значних економічних збитків, пов'язаних з відшкодуванням втрати працездатності, інвалідності, лікуванням потерпілих внаслідок професійних захворювань. В Україні показники захворюваності значно нижчі, ніж в інших країнах, хоча умови праці значно гірші. Дві конвенції Міжнародної організації праці, які Україна ратифікувала, 89-та і 121-та, за якими технічний спектр праці мав би право будь-який день, час дня і ночі безперешкодно зайти на підприємство. А наше законодавство каже, за 10 днів попередь,
аж тоді прийди, а чи ще ти застанеш там того власника чи роботодавця. І при такому рівні навантаженості і кількості технічних інспекторів підраховано, що технічний інспектор праці може відвідати підприємство один раз в 36 років. Офіційна статистика виявляє лише верхівку айсберга професійної захворюваності. Більшу її частину не реєструють. За останні 20 років в Україні система профілактичної медицини на виробництві, що існувала раніше, зруйнована. За минулий рік тільки 11 працівників отримали професійне захворювання. Десь 9 з них – це на ВАТ-текстерно і 2 працівники обласного протитуберкульозного диспансеру. На текстерно, як правило, це захворювання органів слуху, тому що там шумовий фактор впливає. А звичайно, протитуберкульозний диспансер – це якраз люди працюють з хворими на туберкульоз і інколи теж отримують цю хворобу. Збереження здоров'я та життя працівників залежить від кожного, хто бере участь у трудовій діяльності. На даний час в Тернопільській області в умовах, які не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, працює майже 9,5 тисяч працівників. Більшість з них – це в промисловості і саме в переробній промисловості. Прикро, що більше 1,5 тисячі жінок теж зараз працюють в таких умовах. Зрозуміло, що тут повинні бути задіяні два види контролю. І державний контроль, який здійснює органи Держгірпромнагляду на територіях, і також громадський контроль. У нас є непоодинокі випадки, коли травмуються люди в стані алкоголю. Сп'яніння. Тому їм треба думати про себе, про свої сім'ї і берегти себе. Здоров'я працівників – національне багатство держави, оскільки безпосередньо впливає на працездатність людини, а відтак на її добробут і подальший розвиток країни. Контролювати якість ремонту доріг в обласному центрі може кожен представник громадськості. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Присутні у сесійній залі міської ради депутати, представники влади, громадських організацій та засобів масової інформації обговорили найактуальніші питання цієї теми. 600 мільйонів гривень. Така сума потрібна, щоб повністю відремонтувати дороги у місті. Ці кошти повинні надійти з державного бюджету, проте їх досі не отримали. Міська рада у свою чергу виділила 30 мільйонів гривень. Звичайно, ми цих грошей не отримали, поки що не отримали відповіді. Будемо сподіватися, що десь наші звернення дійдуть. Сергій Надал прозвітував про виконані роботи та поділився планами на наступні. Перший шар асфальтного покриття уже поклали на вулицях Крушельницької, Дівочій, Живова, Пирогова 15 квітня. Тут дороги ремонтують капітально. На інших вулицях проведуть поточний та ямковий ремонт. Транспортна розв'язка Островського, Миколинецька, Живова, вулиця Князя Островського, вулиця Протасевича, вулиця Живова, вулиця Руська, Гоголя, Пирогова, Хмельницького, Січових Стрільців. На вулицях Мазепи, Протасевича, Лепкого ремонт лише розпочинають. Якщо сприятиме погода, завершити усі роботи планують до Великодня. Частина робіт, які продовжуються робитись. Тому я би хотів, поки на сьогоднішній день ми не проводимо ще остаточних розрахунків з нашими підрядниками, є проплачені аванси і то лише частково. Нам поки що вдається домовлятися з підрядниками, що не роблять практично за рахунок власних обігових коштів. Тому що казначейство не проводить платежів, і сьогодні ми декілька мільйонів гривень маємо заборгованість, яка фактично не оплачена. На чесному слові сьогодні працюють підрядники, які просто вірять, що ці розрахунки будуть проведені. На капітальний ремонт доріг відповідно до державних будівельних норм гарантія 2 роки, на поточний – рік. За якістю проведення робіт слідкує відділ технагляду, а також Держбудконтроль. Скарги та пропозиції можуть подавати також представники громадськості, безпосередньо телефонуючи на гарячу лінію 1580. І приємна звістка. У Тернополі народилася трійня. В обласному перинатальному центрі матері й дитини вперше цього року на світ з'явилися 2 хлопчиків і дівчинка. Немовлят бачила Олена Брода. В один дівер зілізь? В один! Близнеці? Да! Ну, значить, двойняшки? Да нет, мы же сказали, не двойняшки! Ты чего пристал? Чего пристал? Тройняшки мы. Я писать ходил. Потрійне щастя з'явилося у родині Василя та Галини Якубець. Зараз малятам трохи більше доби. Але у них вже є імена. Про це подбала 10-річна сестричка Христинка, яка з нетерпінням чекала на появу братиків і сестрички. Дівчинку Ліза, а хлопчики Віля і Стас. Завдяки майстерності лікаря і всієї команди діти з'являлися на світ щохвилини. Першими були 2 хлопчика із вагою 2 кілограма 250 грамів та 2 кілограма 50 грамів. Дівчинку тут охрестили Діймовочкою. Її вага 1 кілограм 400 грамів.
При народженні діти мали деякі проблеми з диханням. Ось тому першу добу вони знаходилися на такій респіраторній підтримці, але на сьогоднішній ранок стан всіх дітей стабілізований, вони вже самостійно дихають, вони киснезалежні, і ми почали їх кормити. Щаслива матуся пригадує, як носила під серцем трійко малят. Звісно, ці відчуття неможливо передати словами. Вагітність пройшла легко. Так, порівняно з першою вагітністю, то ця вагітність для мене була легшою, хоча і тройня. Ну, звичайно, в останній місяць то було важко, але воно того вартує. А поки молода матуся готується пеленати і годувати відразу трьох малят, діти гріються у кювезах. Тут сутінки, тепло і вологість. Умови максимально наближені до материнської утроби. До речі, саме ці кювези уже більше 5 років допомагають рятувати життя малят. У 2008-му на базі закладу з'явився Центр з виходжування новонароджених «Колиска життя» одноіменної програми фонду Віктора Пінчука. На даний момент ми отримали ще додаткову кількість унікальної, дійсно можна так сказати, апаратури, фактично світової, на рівні світового, яка дає можливість виходжувати глибоко недоношених дітей. Сучасне обладнання допомагає виходжувати дітей з найменшою вагою. Торік у такому боксі 74 перших дні життя провела дівчинка Павлінка. Її вага при народженні була 510 грамів. Зараз у неї вже є перший зубчик, кажуть працівники відділення. Найбільший попит серед читачів на літературу для дітей. До такого висновку дійшли організатори фестивалю «Джурафест». Також тернополяни потребують чтива для душі. Чому змінюються смаки читачів? Що треба зробити, аби стати відомим автором? І чому журнал «Золота пектораль» ще від лютого святкує 5-річчя? Дізнавалася моя колега Наталія Лазука. Редакція журналу «Золота пектораль» у Чорткові. 5-річчя відзначили у письменницькому колі в Києві. Нині продовження свята. Промоцію складав Михайло Слабошпецький. Організатори форуму «Джурафест» запропонували і мені, як редактору, також відсвяткувати 5-річчя журналу у Тернополі. Мотивація залізна. Якщо Київ спромігся створити свято для «Золотої пекторалі», то чому Тернопіль не може? Володимир Погорецький впродовж видання журналу набув слави як категоричний редактор. У нього лише один підхід до авторів. Завжди звучить питання, а що потрібно для того, щоб надрукуватися в «Золотій пекторалі»? Треба мати талант і добре написані якісні твори. Власне, це один критерій мого підбору авторів. Талант – головне для того, щоб прорватися з містечкового середовища, вважає письменник з Івано-Франківська Євген Баран. А ще для визнання важливо бути справжнім і цікавим. Таланту, везіння, уміння спілкуватися і уміння наводити індивідуальні мости. От 2 дні тому в нас в Франківську приїхали письменники з Вроцлава, з Вроцлавської спілки письменників. На індивідуальному рівні вперше, але ми поспілкувалися і вже в рамках міжнародного фестивалю «Молодий лев» у Львів-Франківськ. А зараз на осінь буде міжнародна галиційська осінь. Тобто оці речі – талант, уміння спілкуватися, трошки везіння, можливо, щастя трошки, але не епатажу, не крику. Це вже старомодно і архаїчно бути епатажним. Треба бути талановитим і мудрим. Те, що смаки у читачів змінюються, підтверджують організатори фестивалю «Джурафест». Особливий попит на літературу для дітей і задушевні книжки. Наступає так етап. Батьки зрозуміли, вон бачите, дивіться, дітки вон пішли з мамою, то навіть з колясками зараз приходять, що приходить той час, де зрозуміло, що все-таки гарно буде ввечері, коли мама буде дитині читати книжку, бо всі ми, коли були маленькими, зараз ми згадаємо мамину вечірню казку. Я думаю, що батьки то зрозуміли, що все-таки книжка – то є найосновніше. Дуже тішуся, бо бачу, що попри все українська книжка живе, вона розвивається, вона видається. Проте, дякуючи таким, наприклад, видавцям, таким фанатам своєї справи, наприклад, є Василь Ванчура. Це справді дивовижна людина. Це небагато таких людей ми можемо знайти. Скажімо, у Львові ми маємо таке видавництво «Апріорі», де кожен бездомний, безгрішний письменник може себе видати. Так само і тут є така можливість. Це всі новини на сьогодні. Вдалих вихідних і бувайте!